Знайомтеся, це українець Артем. Мене звати Артем. Я сам із міста Запоріжжя, але живу у Києві вже останні 4 роки. Щороку Артем на декілька місяців перебирається до різних країн. У 2020-му доля і студентська практика занесли його на Райський острів. Цього року я опинився на острові Балі. Про Балі знято мільйон туристичних програм. Сьогодні Артем покаже інший бік острову, так би мовити, побутовий. Розкаже, як приїжджі порушують закон, аби довше залишатися на Балі. Як за $200 на місяць орендувати житло з басейном і регулярним прибиранням. І чим небезпечні балійські пральні. Якщо рай на землі існує, то знаходиться він на Балі. Заради Балійського океану, джунглів та сонця туристи готові витрачати цілі статки. Українським мандрівникам перебувати на території острову без візи можна протягом 30 днів. Далі або додому, або в іншу країну. Деякі приїжджі йдуть на хитрощі. Вони перетинають індонезійський кордон, а потім благополучно повертаються на Балі знову на 30 днів. Вам просто ставлять штамп на в'їзді на місяць. І після закінчення терміну ви можете вилетіти у найближчу Малайзію або в якусь поряд країну на Візран. І всього через день або через два повернутися на Балі і знову ж таки отримати цей штамп. Залишатися на Балі можна і не перетинаючи безкінечно кордон країни. Перший варіант – це оформити візу. Другий – домовитися з міграційною службою. І найцікавіший варіант для того, щоб залишитися на Балі – це корупція. Тобто можна приїхати і отримати перший варіант, тобто поставити штамп, а згодом заносити в міграційну службу грошенята, і вам будуть просто ставити два штампи про виліт і вліт. І так безліч разів, поки у вас не закінчаться гроші або не з'явиться совість. Бо корупція, друзі, це погано. Артем каже, слабкі до хабарів не лише працівники міграційної служби, а й місцева поліція. У запоріжця склалося враження, що балійські правоохоронці взагалі нічим іншим, як збирати данину, і не займаються. Поліція на Балі – це взагалі кон'юнктура дивовижна. Тобто поліція, в принципі, не займається як таким правопорядком, а займається налагодженням систем на Балі. Бо правопорядком займаються дружини. Хлопці ж з поліції просто збирають хабарі з туристів, які їздять без шолома. Як часто буває, народ їздить без міжнародних прав або взагалі без прав. Житло на Балі. Знайти собі дах над головою – взагалі не проблема, каже Артем. Оголошень про оренду в інтернеті більше, ніж достатньо. Сам українець живе в гестхаузі, по нашому гостьовому будинку. Сам я прожив усі ці 3 місяці у гестхаусі, у якому коштує кімната 3 мільйони рупій. Тут рупій – $220 на місяць. Тобто з прибиранням, з кондиціонером, з рушниками і з загальною кухнею та у кімнаті у вас зручності. Окрім цього, на території будинку є басейн і безкоштовна питна вода. Все це трохи за більше, ніж $200 на місяць. Трохи дорожче буде жити у віллі. Мої друзі знімають віллу. Кожен з них платить по $300 за місце, за кімнату. Але це якби будинок з кухнею, у кожного свій туалет, галявина, альтанка. У месенджерах є безліч груп, в яких можна знайти взагалі будь-яке житло. Від хостелів до взагалі супервілл там за $1000 на день. Варіанти різні для всіх є. На Балі не заведено прати одяг вдома. Для цього тут є громадські пральні. Ними користуються майже всі балійці і майже всі приїжджі. Артем теж користувався послугами пралень. Каже, досвід такий собі. Перший казус – це те, що багато працівників цих пралень просто-напросто втрачають ваші речі. У мене було кілька кумедних ситуацій, коли, по-перше, мої речі губилися, або чужі там білизна, футболки траплялися у мене в такому пакетику з одягом. Та загублений власний одяг або підкинутий чужий одяг – це ще дрібниці. Набагато гірше, якщо в пральні підкинуть. У ваші речі – клопів. Тобто у мене був випадок, коли у нашому гестхаусі я після обіднього сну прокинувся від того, що я був весь покусаний. Тобто така ситуація може бути. Особливо, якщо у вас алергія на цих клопів, будьте готові піти і купити антиалергенні таблетки. Ви будете весь свербіти і проситися додому. Ти
теплий, гарний, гостинний острів. Таке Балі на туристичних буклетах та в тревел-програмах. Насправді ж, трохи поживши там, можна розгледіти і недоліки цього райського куточка. Хоча, якщо не траплятися на очі поліцейським без шолома та не прати одяг в громадських пральнях, мінуси можуть залишитися непоміченими.